Сміття з подвір'я кропивничанки Ніни Буркович та сміттєзвалище поряд з її будинком почали прибирати пенсіонерка та її донька. Про це день за днем розповів начальник спецінспекції Кропивницького Андрій Максюта. Нагадаю, на подвір'я за адресою вулиця Шевченка, 54, та навколишню територію пенсіонерка та її чоловік роками зносили дошки, пакети та інші відходи. Їх використовували, щоб розтоплювати піч. Заборонити їм зносити ми не маємо права. Це приватна територія даних громадян. Сміття вони вже не палять. І почали це сміття виносити на контейнерний майданчик. Долучилася до даного питання донька громадян цих і долучилися до даного питання ми. І даним громадянам для вивезення цього всього непотребу, який нас складовано на приватній території, ми надамо вантажний автомобіль і за декілька ходок, я думаю, це все вивезеться на полігон твердих побутових відходів, там, де йому і місце. Ось такий вигляд мав сусідський паркан з вікон будинку Тетяни Власенко 28 вересня. Про цю ситуацію жінка розповіла день за днем. Непотріб та сміття з подвір'я її сусідки Ніни Буркович тиснуло на огорожу і потрапляло на підвіконня. За словами Тетяни Власенко, сусідське подвір'я та навколишня територія перетворилася на сміттєзвалище. Проблему не могли вирішити 5 років.